На Львівщині розшукали водія, який вчинив смертельне ДТП і втік з місця події. Автотроща сталася на дорозі Львів-Самбір-Ужгород. Відомо, що водій легковика скоїв зіткнення з бусом. Водій останньої автівки загинув на місці події. Винуватець з місця пригоди втік. Проте невдовзі його виявили правоохоронці у Самборі. Чоловік був у стані алкосп'яніння. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Тепер втікачу загрожує до 10 років позбавлення волі.